І безсмертний помилуй нас. Будьмо уважні. Мир всім. Премудрі, будьмо уважні. Помоліться і воздайте Господеві, Богу нашому. Відомий у юдеї Бог, в Ізраїлі велике ім'я Його. Помоліться і воздайте Господеві, Богу нашому. Діянь святих апостолів, читання. Будьмо уважні. В тих днях, як апостоли йшли на молитву, зустріла їх одна служниця, що мала духа віщуна, і віщуванням справляла панам своїм великий заробіток. Ідучи слідом за Павлом і за нами, вона кричала: «Ці люди – слуги Всевишнього Бога, які звіщають вам путь спасіння». Чимало днів вона таке робила, набридло це Павлові, і, обернувшись, він сказав до духа: «Велю тобі, ім'ям Ісуса Христа, вийди з неї». В ту ж мить він вийшов, побачивши її пани, що їхня надія на заробіток пропала, схопили Павла і силу і потягли на Майдан до влади. Привівши їх до воєвод, сказали: «Ці люди колотять наше місто, це юдеї. Вони навчають звичаїв, яких нам, римлянам, не дозволено ні приймати, ні виконувати. І натовп накинувся на них разом, і воєводи, здерши з них одежу, веліли їх бити різками, завдавши їм чимало ран, кинули їх до в'язниці, наказавши тюремникові пильно стерегти їх. Той, одержавши такий наказ, вкинув їх до самої середини у в'язницю і забив їх ноги у колоди. Павло та Сила опівночі молилися і співали Богу, і в'язні слухали їх. Раптом зчинився землетрус великий, так що підвалини в'язниці затряслися, зненацька відчинилися всі двері, і кайдани з них усіх спали. Як же прокинувся тюремник і побачив відчинені та темничі двері, витяг меч і хотів себе убити, гадаючи, що в'язні повтікали. Тут Павло скрикнув сильним голосом, кажучи: «Не завдавай собі ніякого лиха, бо ми всі тут». Попросивши світла, тюремник ускочив до в'язниці, тремтячи кинувся в ноги Павлові та Силі і, вивівши їх звідти, мовив: «Панове, що мені робити, щоб спастися?» Ті відповіли: «Вірую Господа Ісуса, і спасешся ти й дім твій». І вони звістили слово Господнє йому і всім, що були в його домі. Узявши їх тієї години вночі, він обмив їхні рани і охрестився з усіма своїми. Як же запровадив їх до себе в Господу, накрив стіл і веселився з усім домом, який увірував в Бога.